І про спорт. Драматичним фінальним поєдинком, в якому футболісти показали видовищну гру, завершився турнір, присвячений відомому буковинському футболістові і дитячому тренерові Юрію Лєпістову. У змаганнях, де разом із господарями за призовий п'єдестал боролися й команди шести областей України, грали юні футболісти 2006 року народження. Третій рік поспіль, після того, як раптово пішов життя відомий футболіст Буковини Юрій Лєпістов, який по завершенню спортивної кар'єри досить плідно працював і на тренерській ниві, Чернівецька дитячо-юнацька спортивна школа номер 1 проводить змагання, присвячені його пам'яті. Це була дуже гарна, вихована, талановита людина, як і футболіст, як і дитячий тренер. Він мене навчив працювати, коли я прийшов, він мене навчив працювати з дітьми, підказував. Звісно, як пропустити, щоб не заснувати такий турнір. Заснували він у нас третій. Два було турнірах, такі приймали участь в основному наші обласні команди, а зараз я зробив розширений турнір, ви самі бачили, дуже багато було приїжджих команд, це було 6 приїжджих команд з різних областей. Приємно відмітити, що суттєву допомогу в організації змагань надали колишні вихованці Юрія Лєпістова, Ігор Чайковський, чемпіон Європи серед молоді, нині футболіст Луганської Зорі, і колишній гравець та наставник Буковини Вадим Заєць. Перехитає. І ми пам'ятаємо, що були такі, є у нас такі тренера, люди, футболісти. Плюс, ще раз, тут точиться майстерство будущих наших футболістів, ті, які повинні нести знамя нашого українського футболу. Можна не сумніватися, що з часом, досягши спортивних вершин, і нинішні юні учасники будуть згадувати ці змагання як свої перші кроки до футбольного визнання. Призовий же п'єдестал цьогорічного турніру підкорився дійсно найкращим командам. Третє місце вибороли господарі майданчику «Олімпія», які в бронзовому матчі здолали команду Чернівецької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Дуже добре. У нас воротар таку банку стащив, що як Олівер Кан. Гравці теж, і защита, полузащита, нападіння. Все у нас ідеально. Матч за перше місце між командою «Рух» Івано-Франківська та Чернівецькою Буковиною став справжньою окрасою змагань. Обидві команди продемонстрували відмінну гру і заслуговували на перемогу. Проте дісталася вона чернівецькій команді, яка оформила свою вікторію лише під завісу поєдинку. Дуже приємно, що дітки старалися, виграли, дуже сильні команди. Ну, щастя було на нашій стороні. Все-таки пам'яті Лєпістова, це йому присвячений турнір, і хлопчики подарували йому якби пам'ять, шанували його і виграли. Хлопці, я вас вітаю з перемогою. Які відчуття? Які відчуття? Гарні, дуже гарні. Дуже. Так. Що? Перемога! Радість перемоги, що ми виграли цей турнір. А саме головне, дякую тренеру за те, що нас тренували. Дякую їм всім. Ну ти саме менше, що ти скажеш? Я скажу, що дуже класно. Сергій Батюк, Руслан Канівець, Темедня, ТВА. Попри те, що зіграно матчі передостаннього туру групової стадії зимового чемпіонату області з мініфутболу, чіткого визначення 16 команд, які продовжать боротьбу за призовий п'єдестал, вже на стадії плей-офф ще немає. Сергій Батюк продовжить. З-поміж 48 учасників, що стартували в змаганнях, особливо слід відзначити команду «Везувій», яка єдиною змогла добитися перемог у всіх 6 зіграних матчів, в останньому 6-0 над «Фемідою», і достроково вийти до наступної стадії змагань. Ще кілька команд також вже забезпечили собі місце в плей-офф, серед яких можна викривити Дорошівецький «Дістер», в пасиві якого лише одна нічия. Унікальність цієї команди полягає у відмінній грі в захисті. Перші 5 матчів дорошівчан зіграли на нуль, і лише у звітному турі, якому вони перемогли Петколи з рахунком 6-1, суперники нарешті-то спромоглися розпечатати їх ворота. Ми пропустили перший матч з Осієри на кубок з мініфутболу, значить, трошки прикро, тому що ми хотіли на нуль пройти, але я вдячний хлопцям за таку активну гру, за те, що вони в такий тяжкий час мобілізуються і ще показують хороший футбол. Надіємося на подальші успіхи команди. До речі, саме команда з берегів Дністра є переможцем минулорічних змагань, то цілком зрозуміло бажання її гравців повторити свій чемпіонський успіх. Ну, звичайно, плани на цей рік хотілося б у першу чергу вийти з групи, хоч ми вже, можна сказати, це зробили, але як кожна команда ставить собі за мету дійти до самого останнього, до фіналу. Ну, звичайно ж, футбол – це не тільки технічні футболісти виграють, а й везіння треба мати. Тому ми будемо все робити, що від нас можливо, для того, щоб досягти успіху і максимум витягти, що можна з цього турніру. Сергій Батюк, Руслан Канівець, Темедня, ТВА.